Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Рафаель. Є ось така новинка, у нас з'явилась на магазині МТЗОК. Є така ремонтна горловина на бак МТЗ. Але я б сказав би, що її можна застосувати на будь-який бак, на будь-який трактор. Є в наборі ось такому іде кришка, цепочка, вухо таке для кріплення. Ось так він виглядає. Можна його вварити в будь-який бак і буде дуже зручно. Так що, кому потрібно, дзвоніть, замовляйте. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.